Рух великих машин забороняли в Україні кілька міст. Щоправда, лише влітку, бо через спеку під вагою руйнується асфальт. В Красному Лучі причини інші. Ніна Олександрівна показує на стіни свого будинка. Вони тріскаються від сусідства із проїжджою частиною. Надто сильна вібрація від великовантажних машин. Та це півбіди. Я вам хочу сказати про окна. Ми їх з осені забиваємо і ми їх круглий год не знімаємо пленку, тому що пиль невозможна. Вулиця Попова – це край міста. Далі степ із приватними вугільними підприємствами. Саме вони транспортують вугілля цією та сусідніми вулицями. Це зараз от сніг, так хоч метель в окна, а літом взагалі темно. Машины даже едут, они друг друга не видно. И вот этот асфальт, с этой стороны такие уже полно насыпано грязи, и с той стороны насыпано, они идут. Вот можно сидеть и считать каждые две минуты машина за машиной, машина за машиной, машина за машиной. Никому ничего не свято, абсолютно, ни на кого не начну. Главное, чтобы им все было хорошо, и все. Ці люди були присутні на сесії міськради, коли депутати ухвалили знакове для міста рішення. Але його виконання поки що не відчули. Вантажівки рухаються в тій же кількості, тільки тепер пересуваються не поодинці, а групами. Перевізники вугілля минулого тижня висунули зустрічні претензії міській владі. Їх змушують платити за пропуск на територію міста, але фонд, до якого надходять внески, підозрілий. До цієї ситуації депутати звернулись знову на черговій сесії міськради. Значит, когда предприниматели, те, которые осуществляют перевозки по городу Красному Лучу, явились инициаторами создания своего фонда, в который они готовы перечислять деньги на ремонт дорог и компенсацию за нанесенный ущерб. На его счет было перечислено 27 тысяч гривен, из которых 25 тысяч гривен на сегодняшний день перечислено в ДРСУ Краснолужского городского совета. Але ці гроші – копійки. На ремонт або посипання доріг їх не вистачить. До того ж, сплачує лише кілька підприємств. У своєму зверненні мер міста наголосила, що влада готова вжити крайніх заходів. Я думаю, що єдиним окончательним і вірним буде безкомпромісним рішенням – це запрет, все-таки возврат к запрету о движенні транспорту і тепер вже перекриття повністю всієї діяльності. Если бы люди нормально вели свой бизнес, то они сами бы заключали договора с нашим дорожно-эксплуатационным управлением, ремонтировали те дороги, которыми они пользуются, и убирали бы за собой тот штып, который потом оседает у бордюров, которые вынуждены убирать наших несчастных 10 дворников, которые работают в ДСУ и, к сожалению, еще и не всегда своевременно получают заработную плату. Вы знаете, когда я провела анализ наших угольных площадок и тех фирм, которые обслуживают эти угольные площадки, вот эти фирмы, ни одна не зарегистрирована в городе Красный Луч, ни одна из этих фирм не платит сюда подоходный налог. И если начинаем таким образом войну с городским советом, то я думаю, что и у городского совета будет достаточно средств для того, чтобы прекратить их деятельность. За 20 хвилин, поки ми спілкувалися із людьми, вулицею проїхало 6 багатотонників. Половину з них все ж зупинив пост ДАІ на перехресті із Антрацитівським шосе. Але це рідкість, говорять люди. Своїм завданням на найближчий час міська влада визначила – відстояти нові дорожні знаки і домогтись їх виконання. Наступної сесії Рада Красного Луча щодо цього питання планує заслухати представників Державтоінспекції. Олександр Ковальчук, Наталя Шевченко. Новини телеканал «Луч».